Взаємодія бізнесу з органами місцевого самоврядування. Які сервіси та умови має забезпечити місцева влада для ефективного розвитку підприємництва? Подробиці далі в матеріалі. Провідником між бізнесменами та чиновниками може стати агенція розвитку Миколаєва, основна місія якої – розробка та сприяння стратегії розвитку міста. Так само хочемо звернутися до всіх представників бізнесу в місті, для того, щоб ви долучалися теж через комунальну установу агенції розвитку міста, через ті інструменти, які найближчим часом будуть створені, це робочі групи, до того, щоб створювати такий документ як стратегія розвитку міста. Серед завдань агенції передбачена співпраця з бізнесом, моніторинг соціально-економічної ситуації та формування позитивного іміджу Миколаєва. Що може стати отою от фішкою, да, для нашого міста, для нашого регіону, яка може бути привлекательна? Ну, в першу чергу, звісно, це для самих себе, а вторую – це те, щоб ідентифіцирувати, да, от наш міст, наш район, серед всіх містів України, вокруг чого можна було б, як говориться, строїти якусь свою політику. Учасники круглого столу мали різні думки щодо того, яким повинен бути Миколаїв. Одні пропонували зробити наше місто центром малого суднобудування, інші – містом інженерів, треті – осередком туризму. Однак не тільки бізнесмени, а й прості городяни можуть вплинути на імідж нашого міста. Ініціатива по розвитку міста, в першу чергу, має сходити тих людей, які тут живуть. Міст – це не якесь частне підприємство, яке розглядає мер. Міст – це люди, які живуть тут. Пріоритетними проектами агенції є ті, що стосуються інфраструктури, економічного та соціального розвитку міста. Фінансування проєктів здійснюватиметься за допомогою позабюджетних коштів та інших ресурсів. Анна Бурико, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.